студентского географичного товариства. Такая инициатива у нас возникла, называется фольклорный концерт, давно. День народження припадає Максима Богдановича на конец года. Весь год мы дуже сумували, нечто мало, не чувать, не видать, пресса не осветляє, події ніякі не робляться. Нам хотелось отзначить это свято больше, значно. І вельми цікаво, що так склався лёс, вельми тесно переплетено некалькі подій і різних фактів, і сапраўды атрымаўся наш сённяшні вянок вельми цікавым. Максим Богданович шмат у сваёй творчасці звяртаўся да фальклорных матываў. Па сутнасці, яго бабуля, яго продкі вельми шмат паўплывалі на яго светапогляд, казкі тыя, які распавядала бабуля яго. І не випадково той, що батько яго займаўся вивченням етнографії, это так само повпливало. Так мало пожил наш Максим. Мы не кажем Максим Адамович, он Максим для нас, и он родный, близкий, и он наш сябра, поплечник. Так мало пожив, але так шмат зробив. І сьогодні ми вашу увазі представляємо виконання чудових виконавців особних, співані вірші Максима Богдановича, співані у фольклорній манері. Я прошу колективи, які будуть виступати, сказати пару слов, чому менавіта Богданович, чому менавіта гэты вірші, що він для нас значить, для вас значить. Ось таким чином ми починаємо наш творчий вянок, його почне Віктор Семашко і компанія. Дякую. Дякую за запрошення. Може бути, ми будемо самим таким недоречним колективом у гэтай пригожій компанії, тому ми на початку. У моїй біографії так само є певне пересечення між Богдановичем і Купалом. Я навчався від початку до кінця у школі ім'я Богдановича, яка знаходиться на вулиці Фабричній в Мінську. А у піонера мене приймали ось у цій залі у музеї Купала.